Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК «Події дня» п'ятниці, 5 січня, у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. В Коломиї відбулася мирна акція у підтримку зниклих безвісти та полонених едельвейсів. Мій чоловік 18 місяців знаходиться в полоні. Артур Пройдаков ділився досвідом із вчителями Коломийського ліцею номер 9. Він попав в десятку кращих вчителів світу. Коломиянки Анна Бурбан та Соломія Мардарович отримали стипендію президента. Мені це гріє душу. Це все-таки мотивація. Гурт з Коломиї «Етнофайні» зібрав кошти на купівлю двох FPV-дронів для військових. Ми дуже дякуємо кожному, хто приймав нас. Про це та інше детальніше далі. Сумний святий вечір. В Коломиї відбулася мирна акція у підтримку зниклих безвісти та полонених едельвейсів. Рідні військовослужбовців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади з'їхалися з різних куточків України, аби привернути увагу до своїх близьких, з якими втрачено зв'язок внаслідок бойових дій, підтримати полонених та вшанувати пам'ять за загиблими. Акція відбулася на площі перед музеєм писанкового розпису. Організувала її громадська організація «Опора титанів». Я дружина військовополоненого, мій чоловік 18 місяців знаходиться в полоні. Його, на жаль, засудила російська сторона. І ми віримо, що все ж таки він повернеться. Ми дружини військовополонених безвісти зниклих. Виходить, почалося все з документів, ми подавали запити, і нам не приходили відповіді. Ми не розуміли, чому. Потім, коли ми вже все розібралися, зрозуміли, що для гарної, ефективної роботи потрібно щось ставати і робити, і вирішили створити з дівчатами таку організацію «Опора титанів». Це, виходить, сьогодні мирна акція про згадування про наших полонених, що в нас є наявна така проблема, і їх потрібно повертати. Насамперед, ми б хотіли так само звернутися до нашого вищого керівництва, щоб вони нас все ж таки почули і бачили, що, на жаль, вони сьогодні не з нами. Не за нашим столом, не сім'єю, хоча вони можуть бути сім'єю. Цей стіл для того, щоб привернути увагу, що наших рідних досі немає. Вони вважаються безвісти зниклими та знаходяться в полоні. Сумний святий вечір у новому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Тут, виходить, взагалі дуже багато є регіонів – Тернопільська, Івано-Франківська, Хмельницька, Київська. Дівчата звідусіль поз'їжджалися, все ж таки допомогли нам організувати це наші едельвейси, 10-та окрема гірсько-штурмова бригада. Так само вони нам допомогли, посприяли, щоб все ж таки відбулася акція. Командування та особовий склад військової частини прикладає максимум зусиль для пошуку та повернення цих військовослужбовців. Ні для кого не таємниця, що повернули із полону наших військовослужбовців, нашої бригади. Хочу побажати вам всім терпіння, надії, повернення своїх близьких. І тільки об'єднавши наші зусилля, ми зможемо повернути кожного військовослужбовця, кожного героя назад додому. Повірте, що військова частина А-4267 і окремі батальйони 8-ї, 108-ї, 109-ї роблять все можливе для того, щоб повернути всіх, в кого офіційно підтверджено полон, в кого є інформація від телеграм-каналів, інтернет-мережі, що військовослужбовець відповідної військової частини знаходиться в полоні. Проте офіційної інформації від СБУ, від НІП станом на сьогоднішнє число у нас немає. Ми не можемо підтвердити полон, але повторюся, що з відео, з фотоматеріалів нам відомо, що таке військовослужбовець перебуває в полоні. І військова частина направляє відповідні запити і не один раз на державні структури,
які займаються обміном військовополонених з країною агресором. І хочу вас завірити, що робиться все можливе для цього. Розумію, що довго, розумію, що важко, але хочу побажати нам всім терпіння і надіємося, що скоро наші всі воїни будуть разом з нами. Сьогоднішній день ми тут зібралися, щоб помолитися за всіх наших захисників, тих, які нині захищають, відстоюють віру, волю і незалежність країни нашу. Але так само і помолитися за всіх тих, хто уже сьогодні не сяде в тій своїй сім'ї, в тій своїй родині за той святковий стіл святої вечері. Тому нехай всім тим, хто сьогодні відстоює віру і волю, Господь нехай дає сили, здоров'я, а всім нам, які чекаємо, нехай дає витримку, а всім тим, хто поклали душу свою, нехай упокоїть їх у місці спочинку на віки віків. Амінь. Поможи нам, Боже, все тепер буде наших хлопців. Дельвейці, всіх додому повернути, наші хлопці, медельвейці, всіх додому повернути. Майже 2 роки в неволі, і вона нарешті вдома, в Україну. Із полону повернулася остання дівчина – Морпіх Галина Федишин. Дівчина родом із Прикарпаття, і тут на неї уже чекає уся родина. Її любили в колективі дуже. Дуже всі за неї переживали. У руках матері Галини фото доньки, яку вона не бачила майже 2 роки. Вона тут народилась і провела своє тут дитинство. Багато подружок було в неї. Після закінчення 9 класу дівчина вирішила стати медиком. Проте, коли почалася АТО, підписала контракт та поїхала в Луганськ. Її не можна було відмовити. Вона казала, хоч би була війна, почала би була вдома, і все одно би була пішла. Вона мені не казала, що знайде в АТО. Ну, яка попробує, я буду в частині, мене туди не візьмуть, я не буду підписувати контракт. Ну, вона підписала контракт, вже була, поїхала в Луганськ. То й каже, мама, я в Луганську, ми підписали контракт на 3 роки. Тож не було куди дівати. Після повномасштабного вторгнення дівчина опинилася у Маріуполі. До рук окупантів потрапила під час виходу з Азовсталі. У російському полоні Галина Федишин пробула майже 2 роки. 20 місяців в полоні, 17 травня 22-го року вона вийшла з Азовсталі, їх забрали в полон. Ми всі знали, наше село знали, що вона попала в полоні. Останньою, десь перед війною вона ще була вдома, потім поїхала в Маріуполь, служилася в морській піхоті медиком. Ну і там її застала війна. Обмін полоненими 3 січня був найбільший від початку війни. Україна повернула додому 230 військових та цивільних. Україна! Слава Україні! Серед тих, кого звільнили, була і Галина Федишин. Про визволення доньки її мати дізналася однією з перших. На омріяний дзвінок жінка чекала місяцями. Емоції зашкалювали. Вже нарешті 20 місяців, то так ми не знали, де вона є. Ну, приблизно ми знали, де вона є, але от точного там місця, де вона була, то ми не знали. Позвонили там вже ще з місця, де їх були, обміняли, вона подзвонила і сказала, що вона вже на Україні. За Галину молилися усім селом і дуже зраділи, коли дізналися, що вона жива. Наскільки мені казали, коли вона вийшла, ну, практично за 1,5 року на зв'язок, вона тримала себе дуже достойно. Навіть там сльозу не пустили, тримала себе достойно, не бачучи нікого і не знаючи, де вона є, бо фактично ніхто не знав, де вона знаходиться. Достойно себе вела, і вона була дуже активною і дуже такою рухливою дівчиною, як в школі, як і всюди. Знала і переживала за ним. Як не пишатися такими людьми, тут нема слів. Переживали фактично, знаєте, в селі. Розказували різне, хто знає, де вона могла бути. Слава Богу, що є, жива, все було добре. Під Маріуполем Галина була разом зі своїм коханим. В полон вони потрапили разом, проте згодом їх розділили. Хлопець повернувся в Україну швидше і одразу після звільнення Галі зробив їй пропозицію одружитися. Наразі Галина разом з іншими полоненими проходить реабілітацію і лише згодом повернеться у рідний Сваречів.
В Коломиї знайшли 392 ящики із фальсифікованим спиртним. Досудовим розслідуванням доведено, що до протиправної діяльності причетний 47-річний мешканець Коломиї. Правоохоронці задокументували декілька фактів збуту фальсифікованої продукції. Після останнього фігуранта й викрили співробітники поліції. Як з'ясували, поліцейські Івано-Франківщини Прикарпатець збував алкоголь з підробленими акцизними марками. Правоохоронці довели протиправну діяльність чоловіка, який зберігав та збував фальсифіковані спиртні напої. Поліцейські провели обшук в складських приміщеннях, що у Коломиї вилучено 392 ящики з фальсифікованим спиртним на суму приблизно півмільйона гривень. Уже відомо, що на кожній пляшці були підроблені марки акцизного податку, а рідина у пляшках не відповідає вимогам. За процесуального керівництва Івано-Франківської обласної прокуратури матеріали справи скеровано до суду. Один з кращих вчителів світу ділився досвідом із коломийськими освітянами. Артур Пройдаков, який увійшов до десятки кращих учителів світової премії Global Teacher Prize 2023, поспілкувався із викладачами Коломийського ліцею номер 9. Креативний педагог поділився, зокрема, різноманітними способами використання штучного інтелекту на уроках української мови та літератури. Артур Пройдаков приїжджає в Коломию часто, особливо на Різдвяні свята. Не запросити його в цей час до вчителів поспілкуватися, це просто, напевне, була б непоправима помилка. Така людина, як Артур Пройдаков, це справді непересічна людина, неординарна людина, вчитель, який ламає всі стереотипи в освіті, і він викладає так, як він вважає, що дітям буде це дуже цікаво, і на його уроках просто неймовірна зацікавленість дітей. Він вчитель української мови літератури, яку викладає просто бездоганно. Брав участь у конкурсі Go Global Teacher Prize у Києві. Ми всі голосували, всім колективом і родинами. Просто були неймовірно щасливі і раді, коли він попав у 50 кращих вчителів світу. Це просто неймовірно. Ну і, звичайно, у Франції, коли проходив Go Global Teacher Prize, всесвітній, він попав в десятку кращих вчителів світу. Це дуже круто, і це такий виклик справді освіті України, що у нас супервчителі. Цікаві ідеї в Артура Пройдакова, які ми почули. Те, що треба пробувати освітянам, не боятися бути публічним. Тому що вчитель – це не обмежиться тільки простором класу і учнями. Робити своє ім'я – це новинка для нас, звичайно, і ми вже про це теж так задумуємося. Ось Артур радить, що пробувати себе там, де ти ще не був, щось нове. Тобто ти завжди вчишся і сам тоді, і розвиваєшся. Такі зустрічі відбуваються стабільно. Я намагаюся їздити, відвідувати різні заклади по всій Україні, спілкуватися з вчителями для того, щоб поділитися знаннями, поділитися своїми поглядами на освіту, можливо, підказати якісь ідеї, як можна комунікувати з дітьми під час уроків, які активності можна з ними використовувати. Ну і особливо я акцентуюсь на уроках української мови і літератури, тому що я вчитель-мовник, вчитель-словесник, і, власне, можу підказати якісь певні такі поради, як можна взаємодіяти краще з учнями та ученицями. Треба прийняти думку, що не варто навчати так зараз дітей, як навчали нас раніше 20 чи 30 років тому. Деякі методики, вони не втрачають актуальності, залишаються актуальними сьогодні, але треба, ну, крокувати в ногу з часом і позичати, використовувати ті технології і сучасні інноваційні, які у нас є. Плюс дивитися на особливості нинішніх дітей. Нинішні діти, вони дуже прагматичні, вони хочуть знати, навіщо їм вивчати ту чи іншу тему. Особливо я акцентуюсь на уроках української мови і літератури, тому що я вчитель-мовник, вчитель-словесник, і, власне, можу підказати якісь певні такі поради, як можна взаємодіяти краще з учнями та ученицями. Ми повинні дбати про те, щоб якість навчального процесу залишалася достатньо високою, і ми повинні дбати про те, щоб це середовище в школі для дитини було безпечним, було інклюзивним, і щоб там дитина почувала себе комфортно, щоб це було таке місце сили для сучасної дитини. Стипендію президента отримали дві коломиянки. Іменні винагороди Анні Бурбан та Соломії Мардарович вручили за творчі досягнення. Стипендії президента України для молодих письменників і митців призначаються громадянам України віком від 14 до 35 років.
коломиянка Анна Бурбан почала писати 15 років тому. Спершу це були публікації у шкільних та місцевих газетах, а будучи десятикласницею, її доробки почали помічати всеукраїнські часописи та видання. Мене видало літературне видання «Дніпро» і «Перевал», що також було таким суттєвим успіхом тоді ще для школярки, яка тільки починала свій творчий шлях. Публікували мене саме як письменника-прозаїка. Проза була про Коломию. Зокрема, у мене є такий твір, він називається «Мій милий Микола», тобто про людину, яка випадково опиняється в Коломиї, і це змінює його життя. І, власне, цей твір я побачила і Дніпро, і Перевал, і дуже сильно твори були завжди пронизані Коломиєю, тематикою саме про місто, про наших людей і про те, як це місто може впливати на людей загалом. У доробку коломиянки роман «Несамовитий» та велика кількість творів, опублікованих у різних виданнях. Також одна з моїх особистих перлин – це видання книги Володимира Старосольського «Принцип більшості». Це не є художня книга, це є абсолютно наукова книга, де я є науковим редактором. Я вважаю її найосновнішою. Ця книга, вона була потрібна Україні завжди, адже Володимир Старосольський постраждав від тоталітарної колишньої влади і замовчувався його спаду. Це така шляхетна справа відроджувати українців, відроджувати їхню наукову спадщину і знайомити не тільки загалом Україну, але і особливо коломиян. Зараз письменниця готує до друку ще дві книги. Мама трьох дітей Анна Бурбан також займається підтримкою творчих людей. Зокрема, була куратором галереї «Світовит» у Львові, не влаштовувала творчі вечори, презентації та інше. Продовжує коломиянка і справу батьків, очолила фонд «Коломия. Наше місто». Я думаю, більшість і коломиян, і гостей міста знає наш альбом, нашу серію листівок. І на превеликий жаль, повномасштабне вторгнення перервали наше бажання видати другу частину альбому. Другу ми планували осучаснити, тобто додати сучасні такі гілки і залучити безпосередньо молодь до підготування цього альбому. А нещодавно Анна Бурбан дізналася, що за творчі досягнення їй призначили стипендію президента. Я підозрюю, що це сукупність цього пройденого 15-літнього шляху, яка вилилася безпосередньо у нагородження стипендії. Вона дає підтримку, звичайно, фінансову, але й також і моральну. Загалом для Коломиї, я вважаю, це також великим виграшем, що помітили в період такої страшної війни творчість людей і також її підтримали. Стипендія президента України для молодих, творчих українців – це невеликі гроші, каже прикарпатка, але це важлива підтримка, яка доводить, що вона на правильному шляху. Зокрема, ця фінансова підтримка, продовжує Анна Бурбан, дозволить більше донатити на потреби Збройних сил України. Мені це гріє душу, як і можливість того, що люди можуть повірити. І, власне, на моєму прикладі матері трьох дітей, дружини, творчої особи, також те, що жінка не має забувати тим, ким вона є. Тобто обрала шлях, відчуває, що вона поет, письменник, художниця. Те, що у нас, на жаль, суспільством не визнано такою серйозною професією наразі. Вона має можливість себе проявити і йти своїм шляхом, і нести, от, власне, свою творчість маси. Погоджується з Анною Бурбан і поетка з Коломиї Соломія Мардарович. Зокрема, вона теж отримала стипендію від президента. Для мене, як для автора, це все-таки мотивація. Бо тому що були різні моменти, і були моменти, коли хотілося викинути і взагалі почати займатися чимось іншим. Такий кусочок натхнення тебе надихає рухатися вперед. Творчий шлях коломиянки розпочався теж зі шкільної парти. Вона лауреатка українських та міжнародних конкурсів. Зараз на її рахунку дві збірки віршів, публікації в різних виданнях, участь у мистецьких заходах, їх організація. Перша називається «Граматика звуку», а друга – це «Коли я захотіла політати». Десятки мистецьких подій, які я робила в Києві, коли навчалася, я їх робила в Польщі, коли навчалася. Також різні публікації у нас за кордоном. Це переклади на англійську мову, на польську мову. Зараз я також працюю над одним спільним польсько-українським проєктом, який є в процесі розробки. Творчість Соломії Мардарович – це здебільшого громадська та інтимна лірика. Менше зараз інтимної лірики, тому що якось не дуже пишеться на цю тему, а більше це громадська лірика. Зараз до друку готується прозове видання коломиянки. Це буде збірка оповідань, основні тези книжки – свобода, вибір і наслідки. Ці оповідання – це мої спостереження впродовж років, текст ще сирий, і над ним ще треба попрацювати. Я також співпрацюю з літературними редакторами, з критиками. Я так думаю, що до кінця літа текст буде готовий.
До слова, розмір стипендії президента України, які коломиянки отримуватимуть щомісяця упродовж року – 2920 гривень. А загалом це трохи більше, як 35 тисяч гривень. Наколядували. Гурт із Коломиї «Етнофайні» зібрав кошти на купівлю двох FPV-дронів для військових. Це вклад вокалісток у благодійну різдвяну ініціативу «Сотня для десятки», яку втілює фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Впродовж свят «Етнофайні» прославляли Різдво у колядках та віншуваннях. Все наколядоване направили на добру справу – купівлю безпілотників для десятки. Синові, бо Різдво ступає на поріг, знак добра, Господньої любові, світлі Вифлеємської зорі. Вифлеємітнесь Марія Пречиста, породила у Вертепі нам Христа. Слава Вишній Богу, слава Вишній Богу, і висі на землі. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ми з дівчатами з гурту «Етнофайні» зібралися напередодні Коляди для того, щоб принести добру вістку про народження Ісуса Христа. І наша ціль була придбати дрон для нашої десятки. Але відкритість людей, їхня щедрість допомогла нам придбати два дрони. Тому ми дуже дякуємо кожному, хто приймав нас, хто хотів чути нашу коляду і хто відкриває своє серце, не втомлюється допомагати для того, щоб Україна перемогла. Пане господарю, на твоєму дворі рай розвився, рай розвився. Господь веселися, що й на світ Син Божий родився. Христос ся рождає. Славімо Христа! Вірусні інфекції масово косять українців. Із жовтня занедужало вже понад 1 700 000 людей. Хворіють цілими сім'ями та колективами, якими інфекційними захворюваннями найбільше. І чим цей епідсезон відрізняється від попередніх? Дивіться у сюжеті. В поліклініках Івано-Франківська наплив пацієнтів більшість зі схожими скаргами – погане самопочуття, озноб, головний біль, кашель і підвищена температура. Медики кажуть, це головні симптоми інфекційних захворювань. Їх зараз циркулює одночасно декілька. На сьогоднішній день відмічаємо справді зріст вірусних інфекцій. Серед них є і вірус грипу, і вірус гострих респіраторних захворювань, аденовірус, також випадки ковіду. Захворюваність середньосезонно порівняно з минулими сезонами плюс 35-40%. Це дуже багато. Ці сезони, які є цього року, безпрецедентні по кількості захворівших. Щотижня в Україні фіксують понад 1 500 нових випадків захворювання ГРВІ, грипу і ковіду. Із них більше половини – серед дітей. Із 35 тисяч здобувачів освіти у нас не відвідало в межах 14-16%. Натомість у жовтні місяці у нас картина була, це 9-11% відсутніх через хворобу. Це свідчить про те, що почастішали випадки захворювання на грип ГРВІ. Цьогоріч епідсезон почався у вересні і дуже стрімко, кажуть медики. Тривалість перебігу захворювання і одужання значно зросла. А ще багато пацієнтів хворіють по декілька разів за сезон. Чого раніше не було. Тривалість захворювання йде довшим
не короткий, та люди більш триваліше, період одужання є не такий швидкий, як зазвичай. Окремий такий момент, який ми відмічаємо в цьому сезоні, чого ми не фіксували раніше, це коли люди повторно протягом одного сезону переносять 2-3 рази гострі респіраторні вірусні інфекції. Це ненормально. Проходить місяць-півтора, людина з тими самими симптомами, подібними, звертається до лікаря. Всі ці особливості, припускають медики, можуть бути наслідком коронавірусної інфекції. Після перенесеної коронавірусної інфекції в людей дуже постраждав імунітет. Ну, станом на сьогодні це, в принципі, вчені це питання вивчають. Можливо, це такий тривалий постковідний синдром, на фоні якого всі звичайні наші гострі респіраторні вірусні інфекції себе по-іншому проявляють. Ослаблений імунітет – раз, і психоемоційний стан, тривожність людей – два, переживання – враховуючи ситуацію дану в нашій країні, люди ослаблені, люди тривожні. І, відповідно, імунна система не так добре справляється, якби цього факту не було. Наразі в Україні циркулюють віруси грипу А та Б паралельно і ковід. У двох областях – Вінницькій та Кіровоградській – виявили випадки нового субваріанту коронавірусу Пірола. Цей штам відрізняється від попередніх високою заразністю. Та найбільша кількість звернень до медиків все ж з ознаками ГРВІ. Хворі цілими сім'ями, особливо відмічають, кажуть, що на роботі 10-12 людей одночасно йдуть на лікарняний листочок. В колективах. Лікарі кажуть, наразі окремо від респіраторних інфекцій вакцин немає. Тож рекомендують людям, які часто хворіють перед початком епідсезону, бодай щепитися від грипу та ковіду. А ще обов'язково взяти дозу препарату Превенар, який запобігає виникненню ускладнень у вигляді пневмонії. Ті люди, які є часто тривало хворіючими, які є в групі ризику, які колись перенесли важкий ковід і мали постковідний синдром, їм, звичайно, що важливо вакцинуватися, уникати великого скупчення людей, не контактувати, свідомо не контактувати з хворими людьми і вчасно звертатися до сімейного лікаря. Тому що подекуди 1-2 доби призводять до того, що виникає ускладнення у вигляді бронхіту, у вигляді пневмонії і закінчується це все стаціонаром, великими коштами і великим ризиком для здоров'я. В Івано-Франківській області в грудні від ускладнень грипу померли вже 2 людини. Наразі в Україні переважає захворюваність на COVID-19, кажуть медики. І в перший місяць нового року прогнозують збільшення випадків захворюваності на грип. Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Завтра підведемо інформаційні підсумки першого тижня 2024 року. Хай щастить! До зустрічі! Бережіть себе! Все буде Україна!